На 5-7 градусів похолодало останні кілька днів у Закарпатті, а вночі спостерігалося зниження температури і до 10. Це наслідки холодного атмосферного фронту. На території всієї області панувала холодна повітряна маса, що надійшла з півночі Європи. Але синоптики заспокоюють – від 24 травня до нас іде тепло. На найближчий період погодна ситуація в Закарпатській області визначатиметься полем підвищеного тиску. Це означає, що сьогодні, мається на увазі 24 травня, і протягом 25 травня по території області ми очікуємо достатньо високі температури в день. Це фактично 20-25 градусів тепла. Вночі ми очікуємо від 9 до 14 градусів тепла. Опадів не буде. Опади ми очікуємо вночі 26 травня по всій території області короткочасні дощі з грозами. Ну і, звичайно ж, при такій ситуації під час грозових дощів подекуди формуються шквалисті пориви вітру. Треба дощу, турбуються про погоду аграрії краю. І радіють прогнозам, адже це вплине на майбутній врожай і буде чим годувати українців. Тому що досить прохолодний у нас був і квітень, нас затримувалося все у фазовому розвитку, і травень зараз не є дуже жаркий. Але, в принципі, рослини не відстають у фазовому розвитку, порівняно з багаторічними даними, багаторічними строками. Верхні шари ґрунту у нас зараз в основному сухі, особливо в низинно-передгірних районах, тому що опадів було замало. І температурний режим, високі температури, да, вітер і висушують верхній шар ґрунту, тому це є незадовільним для проростання, складно проростає зерно, там насіння і на глибинах під озимою пшеницею поки що ще запаси продуктивної вологи є достатніми. Наприкінці тижня знов дощитиме, але опади прогнозують короткочасні і слабкі. Також температура повітря знову впаде на 5 градусів, а потім прийде літо і з ним тепло.